Якщо центральна частина будь-якого міста завжди у пріоритеті, навіть вночі центральні вулиці не лише чепурняють освітлені, то бічні зазвичай пасують задніх і часто в цілковитій темряві. Проте не в Хусті. Тут освітлено місто майже на всі 100%. Принаймні, в цьому запевняє міський голова. До Хуської міської ради входять і три села – Кіриші, Чертіж і Зарічне, у минулому Городилово. Тож над вуличним освітленням тут працюють також. В цьому році сконцентрувалися на вулиці на Городилові в Чертіжі. Там зробили електрифікацію наших вулиць. У цьому році порядка 7 вулиць. Ну і практично по новим мікрорайонам ми ще там, бо там немає ні будинків, ніхто не живе. Але практично ми вийшли майже на 100% забезпеченість вуличним освітленням. Поза як світловий день скоротився, то наразі є окремі нарікання від місцевих. Хустяни звертають увагу, вмикаються вуличні світильники ввечері запізно, вимикаються зранку зарано. Відтак у цілковитій темряві доводиться ходити певний час. Графік затверджуємо на засіданні виконкому міської ради. Складено графік, де кожна декада поточного місяця або зменшуємо, або збільшуємо включення і таке інше. Залежно від погодних умов. Але є багато дуже людей старшого покоління, які, наприклад, відвідують храми, а ми маємо 17 храмів у нашому місті, які просять, скажімо, відключати трошки пізніше, щоб вони могли дійти собі там на службу в храму і таке інше. Ми коригуємо по ходу звернень громадян, щоб було для людей доступно і таке інше. Якщо є якісь зауваження, я радий їх розглядати і виправляти цю ситуацію. Міський голова додав, що дійсно всі питання на часі, тому пообіцяв виправити ситуацію. Графіки змінять вже з 15 листопада. До слова, наразі натрієві лампи для Хуста вже вчорашній день, тому що енергозатратні. Тому їх змінюють на більш економні. Вже встигли поміняти лампи на вулиці Августина Волошина, Свободи, Івана Франка на черзі Львівська. Як показує цифри з управління економіки, ми дуже потужно, різко збільшили проплату за електроенергію. Ну і це додаткові три фонтани, які є в місті Хусті, це освітлення багатьох вулиць, це і центральна наша площа, і наш парк відпочинку. Ну це все фінансові затрати, тому зараз ми беремо і робимо заміну цих натрієвих, так би мовити, ламп на більш ефективні і менш енергозатратні. Власне, 100% освітлення міських вулиць Хуста слід чекати вже наступного року, принаймні так запевняє міська влада.